16 вересня Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародним днем захисту озонового шару. Цей день відзначається з 1995 року в пам'ять про підписання Монреальського протоколу щодо необхідності збереження озонового шару, який фільтрує сонячне проміння і попереджає шкідливий вплив ультрафіолету на поверхню Землі, тим самим зберігаючи життя на планеті. Мільйони молекул озону руйнуються кожну хвилину, і результатом цього процесу є збільшення кількості ультрафіолетового випромінювання, яке досягає поверхні Землі. Саме озон є причиною блакитного кольору неба. В атмосфері озон утворює озоносферу – найважливішу частину атмосфери, яка впливає на клімат та захищає все живе від ультрафіолетового випромінювання. Але в 1985 році група вчених з Великобританії на чолі з Джо Ферменом зафіксували вперше озонову діру. Вона перебувала над Антарктидою в південній півкулі. Озонові діри можна вважати реально небезпечними для живих організмів явищем. Зниження озонового шару значно збільшує потік сонячної радіації, що може впливати на різке зростання числа ракових захворювань шкіри. Не менш згубною є поява озонових дір для рослин і тварин на Землі. Завдяки увазі громадськості в 1985 році була підписана Віденську конвенцію про охорону озонового шару. Потім мав місце так званий Монреальський протокол, що зафіксував список найнебезпечніших хлорфторвуглеродів. Тоді ж країни-виробники зазначених забруднювачів атмосфери зобов'язалися обмежити їх випуск, а до 2000 року припинити зовсім. Зараз ООН повідомляє, що озоновий шар почав відновлюватись.